ще минулого або навіть позаминулого року ЕЛО по одній стороні провело підйом решітки зливової, і там ситуації такої не спостерігається. Ситуація затоплення спостерігається на протилежному боці, там зі сторони АТБ. На зараз те, що першочергово доручено зробити, це теж підняти решітку, щоб, ну, для чого це робиться, бо дуже багато сміття, і в нас це одна із найнижчих точок міста, і туди зносить все листя, всі якісь пакети і так далі. Воно дуже швидко забиває решітку. Коли йде невеликий дощ, то вона проходить, впорується з цим без проблем, а коли така злива дуже потужна, то це з великою швидкістю наноситься, забиває решітку і припиняється прохід води. Туди виїжджають працівники ЕЛУ, намагаються це оперативно все прочистити, але якщо ми її вертикально збільшимо, то сподіваємось, що це якось полегшить ситуацію. Окрім того, ще обговорено питання, і зараз з цим працюють, щоб в самому зливовому тунелі встановити відеокамеру з якою метою? З тим, щоб побачити, а чи взагалі сам тунель на зараз справляється з цим потоком води, чи може там проблема навіть не вирішиться, якщо ми підіймемо цю решітку, бо він наповнюється доверха, і треба думати про його розширення і збільшення. Тому що у нас клімат все одно міняється, і такі зливи стають все частіші, потужні. Була прикрита третина трубами водоканалу. Ця проблематика усунена, але як же ж розвиваються події? Тобто, коли було проведено обстеження, коли там проходили спеціалісти і все це вивчали, то побачили, так, третина тунелю перекрита. Тобто, це сама така явна і першочергова причина. Коли її було усунено, всі сподівалися, що цього буде достатньо. Зараз ми бачимо, що вже з одного боку ситуація вирівнялася, з іншого поки що ні. І зараз проводимо цей комплекс робіт, щоб з'ясувати саме де те тонке місце, яке треба виправити.